Вітаю. В прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні продовжуємо говорити про воєнний стан, оголошений в 10 областях України, в тому числі на Миколаївщині. Сьогодні наш гість Дмитро Січко, доцент кафедри цивільного та кримінального права і процесу Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Вітаю вас. Добре. Телефон в студії 76-92-33. Якщо маєте запитання, побажання, телефонуйте, будь ласка, працюватиме вже трошки менше, ніж 25 хвилин. Ну, основне запитання, одразу, я гадаю, Дмитре, перейдемо до нього, це чи змінилися вже із настанням воєнного стану права та обов'язки громадян, в даному разі жителів Миколаївщини, чи ми все ж таки чекаємо якогось продовження, якихось нових дій? Я думаю, що тут потрібно трошки розмежовувати одне нормативне регулювання, тобто те, що передбачено в законі, а інше питання – механізми імплементації цих норм, відповідно, в реальне життя суспільства. І те, що ви задаєте питання, це питання реалізації механізму обмеження прав. На даний момент можна сказати, що жодні права та свободи, відповідно, громадян, суспільство, вони не обмежуються і не змінилися. Чому? Тому що, якщо далі будемо розглядати питання, то і обмеження передбачає достатньо складний механізм реалізації. Він ще не був запущений і поки що не був реалізований. Угу. Ну, а про те, що передбачає закон, нагадаємо вам, шановні глядачі, невеличким відеосюжетом, там стисло перелічені основні тези, можна так сказати, закону, ну і які саме права можуть бути обмежені. Далі про це поговоримо. Що таке воєнний стан в Україні, визначає закон про правовий режим воєнного стану. Ухвалено його в червні 2000-го за президентства Леоніда Кучми зі змінами у 2015-му. Запроваджують цей правовий режим у разі військового вторгнення або загрози нападу на Україну. Запровадження режиму воєнного часу передбачає наділення військових підрозділів держави надзвичайними повноваженнями. На життя громадян це впливає так. Може бути запроваджено комендантську годину, як у всій державі, так і в окремих регіонах. Тобто для переміщення людям будуть потрібні документи, у деяких випадках спеціальні перепустки. Працездатні громадяни за необхідності мають працювати на потреби армії чи мобілізуватися до війська, а також віддати військовим своє майно у тимчасове користування під розписку або ж і зовсім. Натомість власник може вимагати у держави компенсації. Крім того, військовики отримують право вилучати техніку, якщо її використання суперечить умовам воєнного стану. Діяльність політичних партій чи громадських організацій заборонено, якщо на думку військових вона може шкодити суверенітету держави. Під заборону потрапляють акції, мітинги і волевиявлення, зокрема референдуми та вибори на всіх рівнях, як от президентські, парламентські та місцеві. Військовики контролюють роботу поліграфічних підприємств, видавництв та телерадіокомпаній. Хто контролюватиме, які саме військові підрозділи? Це Генштаб Збройних сил України, яким на час надзвичайної ситуації керує президент України і секретар РНБО, командувачі сухопутних військ, військового флоту і повітряних сил, а також об'єднане оперативне командування, командири полків і дивізій, піхоти, артилерії, авіації тощо. Щоб військовий стан почав діяти, Рада нацбезпеки і оборони подає пропозицію президенту, його адміністрація готує відповідний указ, президент його підписує, парламент голосує. Необхідно щонайменше 226 голосів за. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету і незалежності країни. Воєнний стан вводиться винятково з метою посилення оборони України на фоні зростаючої агресивності і акту неприкритої агресії відповідно до міжнародного права з боку Російської Федерації. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Ну, особисто в мене от виникає, знову ж таки, аналогія. Часто в Україні намагаються винайти свій велосипед. При цьому так трапляється, що закони приймаються, не виконуються. Приймаються закони, котрі відміняють інші закони. Наскільки це, в принципі, нормальна практика, коли приймається рішення на підставі закону, вводиться в дію, але його елементи, позиції цього рішення будуть реалізовуватися лише за певних умов? Ну,
в даному випадку тут не скільки мови, скільки механізм. Якщо ми говоримо про обмеження прав, свобод людей, відповідно, громадян, то той же самий закон України про правовий режим воєнного стану передбачає, що для того, щоб реалізувати обмеження, відповідно, потрібно пройти ряд стадій. Зокрема, цей закон передбачає як мінімум створення військових адміністрацій обласного рівня, і тільки військові адміністрації разом з обласними державними адміністраціями можуть приймати рішення щодо обмеження, відповідно, прав, свобод на території, на певній адміністративній території. Наскільки я знаю, на даний момент на Миколаївській, по Миколаївській області, відповідно, подібні військові адміністрації не були створені, це по-перше. Наскільки я знаю, голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко заявив, що це питання навіть ще зараз не на часі і не планується створення військових адміністрацій. Єдине, що буде реалізовано, і це прямо передбачено указом президента, це створення Ради оборони. Ради оборони при кожній обласній державній адміністрації. Я так розумію, що зараз іде питання створення цієї ради в рамках Миколаївської області. Тому перед тим, як дійти до взагалі обмеження, йдеться мова про те, що потрібно пройти ряд стадій, і не факт того, що вони пройдуть. Тому що створення військової адміністрації – це не є обов'язок, це є право, відповідно. І в законі передбачено, що у разі створення військових адміністрацій. І саме військові адміністрації наділяються правом обмежувати права свободу, заходи розроблювати. Ну, наскільки я розумію, поки що військові адміністрації в Миколаївській області, в інших не створюються, відповідно. І, як заявив голова обласної адміністрації, не планується в Миколаївській створити. Створюється Рада оборони. Якщо я не помиляюся, у 2014 році Рада оборони так само була створена. Абсолютно вірно. Рада оборони створюється в першу чергу, ну, абсолютно правильно був зазначив президент, що створюється не з метою, відповідно, обмежень чи розробки мероприємств. Йдеться мова про створення адекватного правового режиму і створення матеріальних, організаційних, в тому числі і правових умов, для того, щоб забезпечити, відповідно, надійну оборону, відповідно, ну, зокрема, області. Причому, як, ну, я бачу в даному випадку з указу і з закону, і як бачу, як зараз іде реалізація відповідно цього указу, то в більшості випадків це стосується в першу чергу підприємств. А саме, ну, от я знаю, що вже залізнична дорога зазначила про те, що вона вводить спеціальний режим, відповідно до цього запровадженого військового стану, який передає пріоритет, що стосується пересування вагонів, вантажних потягів, саме під потреби військових, відповідно. В ряді підприємств Миколаївської області оборонної промисловості вводяться спеціальні режими вже, що стосується праці. Те ж саме, наскільки я знаю, в такому ж самому спеціальному режимі вже починає працювати, відповідно, абсолютно всі види правоохоронних органів по Миколаївській області. Тому поки питання якого-небудь обмеження прав, свободи людини, відповідно, на території Миколаївської області, де в цілому України, не йдеться мова. І це потенційно може бути абсолютно вірно, як зазначив президент, таке рішення може бути прийнято у разі агресії, ну, подальша ескалація агресії, відповідно, зі сторони Російської Федерації. Якщо цього не буде, відповідно, то ми просто повинні забезпечити належний організаційний, правовий, матеріальний стан для того, щоб у випадку, ну, ескалації ми могли забезпечити адекватну відповідну відповідь або охорону наших інтересів, в тому числі охорону тих же самих прав і свобод громадян. Можливо, це запитання не до юриста, а до, не знаю, політолога чи військового, можливо, навіть більше. Якщо дійсно так станеться і буде знову відверта агресія, наземна операція з боку Росії, необхідно буде в терміновому порядку створювати цю саму військову адміністрацію і приймати рішення. Наскільки це в часі взагалі, скільки це може потребувати, вимагати часу? Я думаю, що це, по-перше, абсолютно правильно ви зазначили, що це більше до питання навіть не військового і політика, це питання до керівництва, відповідно, держави і керівництва області. Я думаю, що зараз ідуть консультації, відповідно, на рівні обласному, на рівні, відповідно, державному, що стосується розробку плану дій. Я думаю, що, в принципі, принаймні, проекти якісь мають бути. Звичайно. Так? Тобто, у випадку загострення ситуації, цей проект запускається в дію, і тоді він моментально буде реалізований. І тому зараз, я думаю, що буде якісь там зібрання на рівні області, зокрема, якщо ми говоримо по Миколаєву, де будуть запрошені, напевно, керівники підприємств, установ, відповідно, організацій, до яких буде, відповідно, напевно, донесена інформація, що стосується плану дій. Цей план дій, він буде запущений
в даному випадку у разі подальшої агресії. Якщо цього розуміння не буде, але, по крайній мірі, кожен з нас, ну, кожен з мається з підприємств, організацій, відповідно, вони повинні бути готові чітко розуміти порядок, відповідно, чітко розуміти, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації. Ну, щодо підприємств, як ви згадали, оборонного спрямування, ну, в першу чергу, мабуть, ті, які входять до концерну «Укроборонпром», зрозуміло, абсолютно, що так. У них має додатися роботи, можливо, хоча я не знаю, як швидко може додатися роботи в наших корабелів на заводі в Миколаївському суднобудівному, котрий майже без замовлень державний. Ну, це таке окреме питання. А чи є різниця у правах і можливостях обмежень якихось прав приватних і державних підприємств? Оборонні, зрозуміло, вони працюють за своїми правами. Якщо, наприклад, потребуватиме область чи військова адміністрація, чи навіть Рада оборони якихось дій з боку приватного чи державного підприємства, чи абсолютно немає різниці? Ну, в даному випадку йдеться мова про те, що все в законі передбачено. Одне з тих обмежень, які можуть торкатися, в принципі, як громадян, відповідно, так і підприємств, організацій, це, знову ж таки, ізъяття, вилучення, відповідно, певних об'єктів права власності, в даному випадку, для військових потреб. І законодавство не розмежовує, чи то приватне підприємство, чи то державне підприємство. Звичайно, йдеться мова про те, що державне підприємство і так підпорядковується, відповідно, загальній політиці. Але це суб'єкти господарювання. Да, закон не розмежовує, тому теоретично, у разі, якщо виникне потреба, відповідно, вилучення якихось там об'єктів нерухомості, не нерухомості, а транспортних засобів, зокрема, то тут не буде розмежування, може бути вилучатися і одних, і інших. Об'єкти нерухомості – це просто обмовка? Тобто обмовка. Таке не передбачається? Скажімо, для розміщення військових частин? Ну, це не вилучення, це йдеться мова про розміщення. Відповідно. Використання? Так, да. Йдеться мова, що одне питання, відповідно, вилучення, тобто йдеться мова про позбавлення права власності, а інше питання, що дійсно тим же самим законом України про правовий статус воєнного, про режим воєнного стану, відповідно, передбачається можливість розміщення військовослужбовців, відповідно, зокрема, в приватних приміщеннях громадян. Але я думаю, що з урахуванням ситуації, ну, не те, що це не дійде до цього, це дуже крайній виняток випадку, напевно, я навіть не знаю, що потрібно бути для того, щоб була потреба розміщувати в приватних оселях, в приватних квартирах, відповідно, військовослужбовців. На даний момент, за останнє, у нас же ж, військова ситуація ось така відбувається не один рік, відповідно, за 5 років. І за 5 років держава піклується цим, займається цим питанням. І побудовані дуже багато військових якихось центрів, військових, відповідно, якихось об'єктів нерухомості, де і розміщуються на даний момент, відповідно, військовослужбовці. Тому це вже такий дуже крайній випадок, який я навіть не хочу передбачати. Ми ще торкнемося, мабуть, особистих прав громадян, але так хочу трошки перевести. Ще до того, як офіційно були опубліковані документи, указ президента щодо введення воєнного стану, почали поширюватися фейки. Тобто неправдива інформація, зазвичай спрямована на те, щоб спровокувати якісь дії або ставлення громадян до ситуації в країні. Дуже багато таких фейків у соціальних мережах. Ну і зрештою навіть Міністерство оборони змушене було додатково звернутися до громадян, щоб попередити і упередити на майбутнє такі дії від наших недоброзичливців, скажімо так, м'яко в лапках. Будь ласка. Мета цих фейкових повідомлень, виготовлених спецслужбами Російської Федерації та контрольованими ними фабрикою тролі, цілком зрозуміла – посіяти панічні настрої серед українців у зв'язку з оголошенням воєнного стану у визначених областях нашої держави. Зокрема, у деяких ЗМІ та стрічках соцмереж з'являються неіснуючі та відверто абсурдні за своїм змістом нібито накази, директиви та розпорядження від керівництва Міністерства оборони України. Однією з цих несенітниць є нібито наказ міністра оборони України щодо компенсації нестачі автомобільного транспорту у Збройних силах за рахунок авто на іноземній реєстрації, власники яких не розмитнили свій автотранспорт. Міністерство оборони України офіційно повідомляє, що усі ці нібито офіційні документи та накази, які начебто мають підписи військового керівництва Міноборони та Збройних сил, не існують та є черговими фейками. Також Російська Федерація вдається до інших провокаційних та інформаційних дій в окремих районах вздовж державного кордону України.
Як повідомлялося, 27 листопада жителям Путівльського району Сумської області, що на території, що територіально межує з державним кордоном з Російською Федерацією, від імені Міністерства оборони України надходили СМС-повідомлення з пропозицією прибути до найближчої військової частини. Подібне СМС зафіксовано і в інших областях. Міністерство оборони України повідомляє, що немає жодного відношення до розсилання подібних повідомлень, та ніколи Збройні Сили України не вдавалися до подібних заходів інформування громадян. Ну, коли йдеться про фейки, мене особисто найбільше вразило і трошки звеселила така інформація, котра поширюється соціальною мережею, ну, зокрема на Фейсбуці, про те, що інформація про вас вже записується, кожен ваш телефонний дзвінок фіксується, інформація передається, ну там, оскільки російськомовна це повідомлення, федеральному правительству і тому подібне. Тобто, зрозуміло, що дійшовши до федерального правительства, зрозуміло, хто писав і для чого, звідки воно з'явилося. Але бачите, 4,5, майже вже забаром буде 5 років, як йде війна, а люди все одно ведуться і готові. Тут, ну, це знову таке запитання не до юриста, але що з цим робити? Ну, ви знаєте, можна сказати... Як до громадянина. Да, я розумію. Можна сказати, що є зовнішній ворог, який може якось який застосовувати якісь там заходи, що стосуються поширення цих фейків. Є внутрішній, умовно говорячи, у нас колона п'ята, яка теж працює відповідно. Але є і, звичайно, на жаль, неосвіченість або просто неповідомленість громадян. Тому що вони абсолютно нормальні громадяни, відповідно, але у зв'язку з відсутністю інформації, у зв'язку з відсутністю роз'яснень, відповідно, вони починають додумувати. Ну, додумувати до того, що от мені така інформація відома, що в деяких школах, відповідно, в закладах середньої освіти, відповідно, вчителя на свій розсуд тлумачать ці закони. Тобто, вчителя, ну, не юристи по великому рахунку, але тлумачать. Так, дійсно, в законі передбачено, наприклад, можливість вилучення транспортних засобів. В законі дійсно передбачена можливість, відповідно, поселення військовослужбовців. Ну, комендантська година, да, може і комендантська бути і обмеження. Але все залежить від того, що якщо було роз'яснення, що є свій порядок цієї реалізації, відповідно, що передбачений певний механізм, який до його реалізації ще потрібно дуже багато стадій пройти, відповідно. Потрібно спеціальне рішення, як мінімум, повноважених органів, зокрема, військової адміністрації, яка ще взагалі і не створена, і думаю, що не буде створена, зокрема, і по Миколаївській області, і так далі. То до цього, до реалізації цього обмеження, дуже багато. А ті особи, ті люди, які з тих чи інших питань, відповідно, не дуже освічені, починають це преподносити в ракурсі, що завтра у вас заберуть автомобіль, завтра до вас посадять військовослужбовці, відповідно. І, звичайно, що ось тут я мушу визнати, що є певне недопрацювання, відповідно, державної влади. Тому що, дійсно, багато паніки створено не в зв'язку з тим, що це реально буде, чи якось це буде реалізовано, а в зв'язку з тим, що відсутня інформація, відповідно. І тут державна влада, органи місцевого самоврядування, звичайно, повинні допрацьовувати, повідомляти громадян, відповідно, давати якісь роз'яснення для того, щоб оцей зовнішній ворог або наша п'ята колона в Україні, вона не посилювала свій вплив, коли громадяни свідомі, коли вони освічені, коли вони проінформовані, то їм буде байдуже оці фейки, відповідно, або повідомлення, там, ну, як говорили в сюжеті, на телефони, відповідно, або ще інші варіанти. Тому тут потрібно допрацьовувати, і, на жаль, тут у нас, можна сказати, якраз і є проблема з цим. І тому це породжує такі фейкові новини або фейкові інформації. Ну, я без бажання, скажімо, якісь функції влади на ваші плечі спробувати якось перенести. І тим не менш, ви як правник, як юрист, у вас є і свої структури організації, ви спілкуєтесь, мабуть, постійно з колегами. Чи немає ініціативи, бажання якось спробувати саме юристам тлумачити ширше? Можливо, виступити з якоюсь заявою, з тлумаченням, з роз'ясненнями, з заспокоєннями. Може, варто було б зробити миколаївським юристом таке? Ну, можливо, це і варто, але йдеться мова, напевно, про, як кажуть, коефіцієнт корисної дії від такого тлумачення окремих юристів. Я думаю, що окремі, в рамках того, з ким ми спілкуємося, в рамках нашого кола спілкування, відповідно, звичайно, ми інформуємо, повідомляємо, спілкуємося на цю тему, це
тема якби на часі зараз. Але коли ми говоримо про якесь таке масштабне охоплення населення міста Миколаєва, то для того, щоб припинити це повинен бути системна, цілеспрямована заходи, відповідно, які організовані державною владою і органами місцевого самоврядування. Тому в межах наших можливостей, я думаю, кожен юрист, який свідомо розуміє ситуацію, відповідно, він спілкується, пояснює. Але все одно це не зменшує нагальність, відповідно, загальної право роз'яснювальної роботи, інформування населення через засоби масової інформації, через, можливо, певні, знаю, плакати. Фактично, у нас всі дуже багато людей роботи працюють на підприємствах. Можливо, це йдеться мова про зобов'язання керівників підприємств, відповідно, що стосується надання цієї роз'яснювальної роботи в вигляді якогось там довідника, аркушу інформованого і так далі. Тому, в принципі, ця робота повинна бути. Поки що, напевно, вона ще не запущена, тому що, на жаль, ось воно і це породжує цю негативну відклик від самого населення про такі от страшилки, вибачте, які розповсюджуються. Тому, але я думаю, що зараз, ось коли запрацює та ж сама Рада оборони при Миколаївській області, відповідно, і в інших областях, то це, думаю, ці питання будуть поставлені відповідно на контролі, відповідно, і організовані. Угу. Я так думаю. Так, ну дійсно, інформації поки що було небагато від нашої місцевої влади. Ну, зрештою, лише сьогодні офіційно був підтверджений і опублікований указ президента, підписаний, можливо, це трошки гальмувало процес. Маємо, принаймні, коментар голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка, трошки загальний, даємо його фрагментик, але, тим не менш, ну, забігаючи наперед, можу сказати, що майже нічого не зміниться в житті миколаївців від цього. Все ж таки, послухаємо, потім прокоментуємо. Я хотів би всім нагадати. У 2015 році у Франції був запроваджений військовий стан. І він діяв, друзі мої, до 2017 року. Хтось про це чув? Хтось про це знає? Кому він заважав? Він заважав опозиції виходити на мітинги і там трощити все, що завгодно? Ні. Я нагадаю, що завдячуючи цим заходам, Франція позбавилася 7 терористичних груп. Тому я вважаю, що запровадження військового стану в той спосіб, який сьогодні відбувся, не змінить життя Миколаївщини. Не як. Тим більше, що якщо хтось не зрозумів, я повторюсь, це не дає можливість президенту України, коли буде знов пряма агресія з боку Російської Федерації на території визначених областей, до яких потрапила Миколаївщина, не звертатися до запровадження військового стану до Верховної Ради України, а втілити в дію указ. От і все. Тим більше, що він буде на сьогоднішній день існувати 30 діб. В Україні досі, ну, за часи незалежності України не вводився воєнний стан ніколи, так? Тобто це для нас певно, у нас і закон то новий, Павло Комарченко, про правовий режим військового стану, це він доновлений вже відповідно. Перший досвід, тобто, в принципі, все пробується вперше, і оця, скажімо, поступова його реалізація, можливо, в принципі, це і нормально, просто і на щастя, що раніше такого ніколи не було. Мабуть, останнє запитання. Ви щойно говорили і вірно говорили про те, що не вистачає поінформованості. Якщо з вашого досвіду, можливо, з іноземного досвіду, там серед іншого передбачена можливість обмеження діяльності засобів масової інформації, введення, ну там не написано, але це, ну, майже цензура. Тобто військовий представник має бути стежити за тим, щоб нічого зайвого в ефір не пройшло, з одного боку зайвого, з іншого боку провокативного або ворожого. Наскільки часто воєнний стан передбачає саме введення контролю за діяльністю ЗМІ і обмеження їх? Можливо, в інших країнах, і що ви досліджували?
Ну, справа в тому, що військовий стан апріорі передбачає можливість такого контролю. І це передбачено і в нашому законодавстві, і в законодавстві інших країн. Інше питання, знову ж таки, реалізації цього питання. Я скажу, може бути те, може бути те, може бути те. Це важливий елемент, так? Це важливий елемент, тому що, припустимо, я прийшов зараз до передачі і говорю, все пропало. Да? А зараз забирають автомашину, відповідно, зараз забирають житло і так далі. То зрозуміло, йдеться мова, що фактично такими діями я протидію, як мінімум, з тим заходом з оборони держави, підстрікаючи чи підбурюючи населення до якогось нерозуміння. Тому, звичайно, що тут певний контроль повинен бути. Але я думаю, що до якогось глобального контролю, відповідно, ну, ми 5 років військовому стані, да? Тому 5 років у нас так чи інакше, відповідно, я думаю, що кожен засіб масової інформації розібрався в ситуації, відповідно, і подає ті новини, реальні новини, які вони, відповідно, є, але ті, які реально відображають дійсність. Дякую. Я сподіваюся, що так і станеться, як говорив і голова облдержадміністрації, що не помітимо ми практично того, що у нас воєнний стан. Закликаю всіх до спокою, немає причин нервувати, панікувати тим більше. І перш ніж повірити тому, що вам говорять або пишуть, тим більше не зрозуміло, звідки приходить до вас таке повідомлення, треба спочатку подумати спокійно, можливо, порадитися з друзями, а вже потім приймати рішення. Дякую всім, хто був з нами, дякую вам, побачимось у фільмі.